Вітаю усіх, хто проводить свій час разом із телеканалом «Місто» та хоче дізнатись більше про астрологічні поради на новий день – 17 липня. Овни, день буде щедрим на різні емоції, але обирайте лише ті з них, які тішать душу. Цим ви примножите свою удачу. Тільці, йде звичайний трудовий день. Правда, вам належить випробування знагальних справ, які не тільки важливі, а й фінансово значущі. Близнюки, сьогодні ви зможете легко знаходити неординарні рішення, і вам не складе особливих труднощів блищати дотепною ініціативою. Раки, наповнюйте день спокійною впевненості. Це неодмінний успіх, який ви раніше запланували. Леви, сьогодні у вашому житті можуть з'явитись нові емоційні тональності і фарби, які зумовлять перспективний початок у роботі. Діва, роль третейського судді не така вже вигідна для вас. Проте, перш ніж судити чи милувати, детально у всьому розберіться. Терези, сумніви цього дня обійдуть вас стороною. Проте, захопіть собою про всяк випадок парасольку оптимізму. Скорпіони, зірки застерігають сьогодні від спокуси роздавати накази. Переконуйте оточуючих не повчаннями, а власним прикладом. Стрільці, події дня готові порадувати особисто вас і близьких вам людей новими перспективами і реальними можливостями їх здійснення. Козероги, день не загрожує вам особливими несподіванками або проблемами. Ваші інтереси відійдуть на другий план. Водолії, день сприятливий для того, щоб перевтілювати ваші позитивні емоції у добрі чари. Тож станьте на один день феями та чарівниками для своїх близьких. Риби, вам по плечу великі справи, які зміцнять ваш авторитет. Зростає можливість отримати бажане, тож не лінуйтесь і почніть впевнені кроки уперед. А прощаючись, я хочу побажати, щоб, незважаючи на погоду за вікном, у ваших оселях завжди була неймовірна позитивна погода, щоб поряд були рідні та близькі, і у вас все складалось так, як ви того захочете. А ми побачимось вже завтра. Цей же час на телеканалі «Місто».